Маяк Азнаурі. Сила лева в тобі. Як далеко росіяни просунулись у Вовчанську, що може принести Україні новий Рамштайн і нові функції в електронному кабінеті військовозобов'язаного, що чекатиме на тих, хто використовує додаток, підпишіться на YouTube TSN, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вас зацікавило. А ось ще кілька тем цього випуску. Водолази знайшли тіло. На Харківщині зростає кількість загиблих від російського теракту. Одномоментно в нас працювало 8 операційних, 8 бригад. Ворог знову використав тактику подвійного удару, аби вбити якнайбільше людей. У якому стані ті, кого рятують лікарі? Бої за Вовчанськ і вдень, і вночі. Переправа через річку стає фатальною для росіян. Як цьому сприяють українські FPV-дрони? Президент Ірану таки загинув, а Європа сперечається, чи варто співчувати. Президента Раїсі більше крові на руках, ніж у будь-якого іншого посадовця. Що відомо про трощу, в якій розбилися керівники Ісламської Республіки? І як ця авіакатастрофа може вплинути на світ та Україну? Уже 12 загиблих і ще 4 десятки поранених. Масовані обстріли Харківщини не припиняються. Сьогодні там оголосили день жалоби у пам'ять про жертви останніх атак. Зокрема, по базі відпочинку в Черкаській Лозовій. Докладніше про потерпілих у матеріалі Вікторії Стрільцової. У Харкові приспустили державний прапор до Дня жалоби за загиблими внаслідок ворожих обстрілів. Напередодні росіяни вдарили по базі відпочинку у селі Черкаська Лозова, накрили вогнем села Новоосинове та Ківшарівка. Загалом 12 людей загинули та ще 41 людина отримала поранення. Це місце нині самі лише руїни. Ворог завдав сюди подвійного удару. В момент атаки в заміському комплексі в селі Черкаська Лозова було повно відпочивальників та співробітників. 15 з них зараз у лікарні. За даними медиків, шестеро у важкому стані перебувають в реанімації. Серед поранених також 8-річна дитина, а також поліцейський та медик. Вони прибули на допомогу людям після першого удару. А вже за 20 хвилин ще одна ракета поцілила в те саме місце. Одномоментно в нас працювало 8 операційних, 8 бригад. Ці люди потім знаходились в палаті інтенсивної терапії. На зараз в лікарні залишаються 4 пацієнти, які вкрай важкому стані. Вони всі знаходяться в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Деяким із них планується планові на завтра повторні оперативні втручання. Четверо людей, які також були в реанімації, на сьогодні будуть виведені в палату сумісного перебування. Від ранку до місця обстрілу посходилися люди. На березі річки родичі та друзі на той час безвісти зниклого чоловіка. Його шукали під руїнами в надії, що чоловік вижив. Втім, вже вдень водолази знайшли фрагменти його тіла в річці. Тобто охоронник був. Охоронець його вчора до вечора водолази шукали і не знайшли. На березі був десь там. Спочатку один приліт був, потім другий приліт був. Багато людей вчора відпочивало, так? Та ні, більшість співробітників постраждало. Сусідка постраждала. У неї постраждало четверо людей. Під масованим обстрілом опинилися села Куп'янського району. В Ківшарівці та Новоосиновому 5 загиблих. Люди опинилися на вулиці в той момент, як поруч поцілили ворожі боєприпаси. Росіяни не припиняють атакувати людей ні на мить. Напередодні 2 авіабомби поцілили по Харкову. Пошкоджено кінотеатр, ресторан, заправку та цвинтар. А вночі ворог знищив будинок культури в Ізюмі. Від архітектурної пам'ятки лишилися самі руїни. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН. 1+1. Загиблий і поранений у Херсоні. Росіяни обстріляли Дніпровський район міста, поцілили по підприємству. Від смертельних поранень загинув чоловік. І ще один дістав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували. За добу в області ще 8 поранених. Росіяни з артилерії та авіації обстріляли 19 населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку і 2 десятки приватних будинків, об'єкти комунальної та агроінфраструктури.
Нікопольський район Дніпропетровщини цілий день під вогнем окупантів. У Нікополі з осколковими пораненнями шпиталізували чоловіка, а пошкоджені багатоквартирний та 18 приватних будинків, побиті десяток автомобілів і транспорт газовиків. Зачепило медзаклад, об'єкт інфраструктури і магазин. Через уламки збитої ракети загорілася суха трава і в Криворізькому районі. У Хотінській громаді, це вже Сумщина, ворожий снаряд влучив в домоволодіння. Поранень зазнав 64-річний чоловік, його шпиталізовано. А на Запоріжжі росіяни атакували прифронтовий Степногірськ. Унаслідок ворожого обстрілу загинув місцевий житель. Напередодні в Новоандріївці поранений рятувальник, коли після першого удару з ворожого дрона на місце приїхали надзвичайники, росіяни вгатили знову. Поранення у вогнеборця незначні. Загалом 400 разів окупанти всмалили по 8 прифронтових містах і селах. Близько 2500 снарядів випустив противник по Донеччині. Понівечено майже півсотні цивільних об'єктів. Двоє людей дістали поранення в Північному. Туди окупанти скинули 2 керовані авіабомби, зруйнували 35 приватних осель. І ще одна людина зазнала травм під час артилерійського обстрілу Катеринівки. Збройні сили України на 60% контролюють Вовчанськ, заявляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Біля цього міста, а також поблизу села Стариця, тривають зіткнення. Точиться бій в районі Сіньківки, повідомляють в Генштабі. Ворог отримує жорстоку відсіч. Перед цим уже відбито атаку окупантів. Також загарбники двічі задіювали авіацію для ударів по наших позиціях неподалік Іванівки. На Донеччині росіянам вдається повільно, але просуватися на Покровському напрямку вглиб Авдіївки. Українські сили оборони відбили там 25 ворожих штурмів. В Генштабі зазначають, загалом стримувати ворога вдається по всій лінії фронту. У Вовчанську ворожа піхота не припиняє спроб закріпитися в центральній частині міста та перетнути річку Вовча, щоб розширити зони контролю на південну частину населеного пункту. Натомість спроби росіян переправитися на протилежний берег помічають українські військові і прицільним вогнем знищують ворога. Минулої ночі екіпаж роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 57-ї мотопіхотної бригади зірвав чергову спробу окупантів потрапити на південний берег Вовчанська. І цим хлопцям, щоб краще бити ворога, зараз необхідні FPV-дрони. Отже, як українські бійці відбивають атаки ворога на Харківщині, далі в репортажі Олександра Моторного. І тут же ми покажемо реквізити картки, на яку бійці збирають кошти, щоб ефективніше протистояти окупантам. Ворог зайшов у місто і питається просуватись по вулицям. А ночі він в тих хатах чи в інших там місцях намагається закріпитись. То командир відділення ударних безпілотників 57-ї мотопіхотної бригади розповідає про цілодобову війну у прикордонні на Харківщині навколо Вовчанська. Війна навколо Вовчанська на ніч не тихає? Чи ні? Та ні, мені здається, що ми, може, вночі почуємо, навпаки розгорається. Лінія бойового зіткнення тут тепер сягає майже 30 кілометрів. Від державного кордону південно-східніше московицького Мурома, через Старицю, далі південніше Богруватки, перетинає Сіверський Донець, тягнеться північніше Приліпки, Синельникового, проходить нині північною частиною Вовчанська і західніше Тихого, знову завертає на північ до кордону. Дуже багато піхоти, це прям, ну, от, максимальна кількість, це от марширувала колона 70 чоловік, просто один за одним так шли. Був невдалий штурм, зайти зайшли, але не вийшли. По перехватам там приблизно 50 чоловік залишилось батальйону. Захопити Вовчанськ на храпом московитів не вийшло, тож вони майже безперервно розстрілюють його зі ствольної та реактивної артилерії через кордон. А це зараз Вовчанськ горить, да? І Вовчанськ, і наша територія. Була якась місцева турбаза, де вони вирішили окупатися та поставити свою техніку РСЗО, бо воно світи налуплювало по Вовчанську та Вільч. З відстані засипають і саме місто, і українську територію далеко у тил коригованими авіаційними бомбами. Каби, хлопці, каби на Вовчанськ. То спалах посильний? То, що от этот гріб. Це полуторка, видає. Це каб. Та під прикриттям хвилі вогню московицька піхота вже понад тиждень цілодобово штурмує український Вовчанськ. Суто по розвід інформації десь 50%. На північному березі річки, так? Так. На північному та більш західному. З півночі на південь річку вони не можуть форсувати. На зараз, на даний час ні. Довго всі спокійно.
площади. Да. Если засветов не видишь, просто по площади откидай зеленым. Да, оно с телема подвисает. Чуть-чуть отодвинься. Да, да, да. Всі три розриви. Телема, що повсякчас підвисає, то різнокольоровий інтерфейс на моніторах їх пультів керування. Вони – Марті, Андрій, Номад та Змій. Мене вдома чекає сім'я і двоє моїх дітей. Я тут для того, щоб русня не зайшла до них. Їх треба зупиняти зараз. Більшість у тім квартеті – вчорашні цивільні. Нині – воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів української 57-ї мотопіхотної бригади. Туда кассетка прилетела. Тут кассетка. Ближе к пешеходному мосту. Так, кассета легла. От разрыва влево сдвигайся. Вот по краю этой зеленки отработай. Тут отработаем по зеленке и отлетаем. Ячейки ведут такие. Ух ти! Одночасно вони, екіпаж, що навколо Вовчанська, своїм нічним бомбером наводять справжній жах на окупантів. Це кажан, так? Да, це кажан. Є свої плюси, свої мінуси. Це приклад того, що війна нині геть інша. З піхотою, артилерією, танками нищити ворога допомагає ось така найвисокотехнологічніша техніка. Який боєприпас зараз? 9 кілограмів. Це що? Термобар. Дома ними хорошо розбирають. Угу. Укриття. Нині їх найперше завдання – не дати рашистам розширити зону контролю Вовчанську і навколо міста. Тож від сутінки, від самого світанку, вони вишукують поміж міської забудови укриття, схованки та вогневі точки окупантів і розбирають рашистів на молекули разом зі зброєю та боєприпасами. Все залежить від ситуації. Там буває, що треба приміщення, якісь бліндажі. Тож просто треба розібрати бліндаж, а потім вже проти піхоти. Русня горить. Прильот якийсь, так? Так, ну то по русні. Перший виліт був у нас по піхоті, бо там чи прорив, чи треба було підтримати нашу піхоту і по засвітам відпрацювати. По зеленці відпрацювали, зараз я буду перецелювати цілька. Від 10 травня в районі Вовчанська лише цей екіпаж нічного бомбера 57-ї мотопіхотної зробив понад сотню вилітів з підтвердженою ліквідацією окупантів. Та для важкого 9-кілограмового термобаричного боєприпасу цієї ночі була особлива ціль. Мост треба всаводити. Плюс-плюс, заряджаємося. Давайте, хлопці. По полотну, поняли. Так, у нас не сходить БК, вот пошел. Она. Слава, Ой, как красиво. Ай-яй-яй-яй-яй. Після прицільного бомбардування під мостом, вочевидь, здетонували ще й міни. Спроби ворожих штурмовиків перетнути річку і просунутися на південний берег Вовчанська безпілотчики 57-ї цієї ночі розбомбили з повітря. Якась ця штука така, смерть на крилах ночі, хлопці. Вони нас бояться. Від околиць Вовчанська, що на Харківщині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Командир бригади «Азов» Денис Прокопенко сьогодні вперше показав фото перемови з росіянами, які відбулися у 2022-му перед отриманням українським гарнізоном наказу зберегти життя. На фото видно, як біля розтрощеного цеху заводу «Редіс» розмовляє з російським військовим. За словами командира, саме тоді було досягнуто домовленості про евакуацію цивільних. Рівно 2 роки тому останній український воїн вийшов з Азовсталі. Оборона Маріуполя тривала довгі 86 днів. Завдяки героям міста Україна отримала критично важливий час для перегрупування, формування резервів та одержання допомоги від партнерів. Гарнізон до останнього тримав кругову оборону в оточеному Маріуполі та зрештою дістав наказ зберегти життя. Першими з Азовсталі вийшли цивільні, їх доправили на підконтрольну територію. У другій групі були евакуйовані тяжко поранені, останніми вийшли вцілілі бійці. За домовленостями, українці мали бути обміняні, утім, тільки частина оборонців повернулися додому. В російському полоні досі перебувають тисячі захисників Маріуполя, тільки бійців Азову, серед них 9 сотень. Наступні тижні та місяці будуть вирішальними. Такими словами, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін відкрив чергове засідання контактної групи «Рамштайн», що триває в онлайн-режимі. Новий російський наступ на Харків він назвав складним і небезпечним. Докладніше про зустріч коаліції партнерів України розкаже кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. 22-ге засідання контактної групи «Рамштайн» відбувається сьогодні в онлайн-форматі. З Пентагону його координує міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та начальник комітету об'єднаних штабів Чарльз Браун. З українського боку – міністр оборони Рустем Умеров та його команда. Участь беруть загалом представники понад 50 країн.
Зустріч відбувається у складний момент. Росія веде новий наступ на Харківщині. Бої, що точаться там, міністр оборони США назвав важкими і небезпечними. Росія, за словами Остіна, прагне створити буферну зону вздовж українського кордону. Але українські військові, з його слів, демонструють надзвичайну сміливість та уміння, показуючи, що із толком використовують надану партнерами зброю. Наступні тижні та місяці він назвав вирішальними, тож допомога має надходити стабільно. Щодо американської зброї, частина її, каже Остін, вже доставлена, частина ще в дорозі. Сьогодні на засіданні контактної групи у зони особливої уваги, так звана морська коаліція, а також група, що координує надання систем протиповітряної оборони та ракет до них. На попередньому засіданні 10 днів тому Ллойд Остін закликав партнерів надати додаткові системи ППО. Тоді він зазначив, що постійно говорить із партнерами про засоби протиповітряної оборони для України. Втім, вони, мовляв, надто цінують те, що в них є. Президент Володимир Зеленський зі свого боку в інтерв'ю іноземним ЗМІ вже кілька разів говорив про те, що для захисту Харкова необхідні дві додаткові системи «Патріот». Зараз Кремль продовжує посилювати бомбардування України, використовуючи російські ракети та іранські безпілотники, щоб наносити удари по більшій кількості цивільних цілей по всій території України, щоб поставити під приціл більше невинних мирних жителів українців. Отже, сьогодні питання протиповітряної оборони посідатиме перше місце в нашому порядку денному. Я закликаю всіх наших шановних союзників і партнерів переглянути свої спроможності забезпечити Україну засобами протиповітряної оборони. Це терміново необхідно. І про результати цього засідання стане відомо після 20-ї за Києвом, коли міністр оборони та начальник Комітету об'єднаних штабів Сполучених Штатів вийдуть на спільний брифінг до журналістів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1. Перший робочий день після набуття чинності закону про мобілізацію. За 2 місяці чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані. Це можна зробити через ТЦК, ЦНАП та електронний кабінет призовника. Станом на зараз 415 тисяч військовозобов'язаних уже оновили дані саме через електронний кабінет. Додаток «Резерв Плюс» працює від суботи. Проте, як з'ясувала ТСН, у чергах біля столичних ТЦК стоять здебільшого чоловіки, які вже отримали повістки і тому прийшли оновлювати дані. Окрім того, з 19 травня в ТЦК мали запрацювати електронні черги. Про це повідомляли в Міноборони. В ефірі марафону «Єдині новини» заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко також анонсувала оновлення застосунка «Резерв Плюс». Зокрема, туди додадуть функцію доступу до необхідних реєстрів держави без візиту до ТЦК, а ще можна буде записатися онлайн на проходження військово-лікарської комісії. З'явиться і мобільний додаток для військовослужбовців «Армія Плюс» для ідентифікації, а також для подання електронних рапортів. Декілька тижнів ми запустимо, додамо в застосунок наявність QR-коду. Саме QR-код прирівняє інформацію, яку отримує військовозобов'язаний з оберігу, до електронного військово-облікового документу. Його можна буде пред'явити на блокпостах. Можливість отримати направлення на ВЛК через застосунок. Тобто, фактично, не роблячи візит до ТЦК та СП для того, щоб виключно отримати направлення на ВЛК, ми зможемо його в зручному вигляді отримати в застосунку. А які ще новації, пов'язані з мобілізацією та військом, на вашу думку, могли б теж з'явитися в електронному варіанті? І чи довіряєте ви таким цифровізованим інструментам? Чи все ж черги – це довше, виснажливіше, але надійніше? Пишіть, що думаєте в коментарях до цього ефіру на YouTube, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я продовжую випуск ТСН. Солідарність розбрату. Євросоюз офіційно висловив щирі співчуття через загибель президента Ірану. Глава Євроради Шарль Мішель написав у соцмережі «Наші думки з родинами загиблих». Кінець цитати. Утім, раніше всередині ЄС спалахнула дискусія через висловлення співчуття країні з диктаторським режимом, яка, до речі, підтримує Москву і постачає їй зброю, щоб воювати проти України. Річ у тім, що єврокомісар з кризового управління в дописі щодо аварії гелікоптера використав хештег «Солідарність ЄС». І це обурило як звичайних користувачів мережі, так і голову оборонного комітету Бундестагу, яка вважає використання такого хештегу насмішкою над хоробрими борцями за права людини в Ірані.
Докладніше про те, як сталася троща і які наслідки матиме загибель частини політичного керівництва Ірану для цієї країни і для решти світу, розкаже Оксана Ткаченко. Пошуки гвинтокрила Мі-171 радянського виробництва, на якому перебував президент Ірану Ібрагім Раїсі та інші посадовці, тривали до самого ранку. Троща сталася, коли іранська делегація поверталася із зустрічі з президентом Азербайджану Алієвим. Вони разом відкривали греблю на прикордонній річці. Пошуками займалися десятки бригад надзвичайників. Погода аж ніяк не сприяла рятувальній місії. Непроглядний туман, холод, бо вертоліт розбився в гірській місцевості, і суцільна темрява. Лише коли зійшло сонце, рештки повітряного судна вдалося помітити за допомогою дрона. Вже станом на ранок стає очевидно – не вижив ніхто. З місця авіатрощі забирають тіла тих, хто був на обліку. Їх щонайменше 8. Окрім Раїсі, серед загиблих – очільник МЗС Ірану Хосейн Амір Абдулахіян та губернатор іранської провінції Східний Азербайджан Малік Рахметі. Але напередодні ввечері від іранської влади та в місцевих медіа надходила суперечлива інформація. Вартові корпусу Ісламської революції спершу заперечували аварію. Потім інформаційні агенції поширювали новину про те, що президент вижив і рухається автомобільним кортежем до столиці. Нині ж по телебаченню офіційно оголошують про смерть посадовців. Вони стали мучениками на шляху служіння народу. Гелікоптер, який перевозив дорогого, дружнього до людей і популярного президента, який вчора вирушив до Східного Азербайджану, щоб відвідати дамбу і відкрити кілька національних і провінційних проєктів. Президент Ірану, 63-річний Ібрагім Раїсі, який був на облаку, одна з не останніх фігур в країні. Майже усе своє життя політик пропрацював у правоохоронній системі. Але минуле чоловіка має криваві сторінки, через які він опинився під американськими санкціями. Думаю, що у президента Раїсі більше крові на руках, ніж у будь-якого іншого посадовця Ісламської Республіки. Він провів більшу частину свого життя у судовій системі у 80-х роках, які були найкривавішим десятиліттям Ісламської Республіки, де було страчено тисячі дисидентів. Його вважали ультраконсервативним, але достатньо невиразним політиком. Скоріше фігурою, яка виконувала функціональні обов'язки, поки фактичним керівником держави був духовний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї. І саме за ним останнє слово у всіх геополітичних рішеннях. Втім, за останні роки, переконують фахівці, Раїсі почав набирати політичної ваги. І саме йому пророкували місце Аятоли. Ібрагім Раїсі був провідним претендентом на посаду верховного лідера. Тепер велике питання у Ірані полягає в тому, що станеться, коли помре Аятола Хаменеї, якому зараз 85 років. Хто стане наступним верховним лідером? Нинішня смерть, пророкують оглядачі, докорінно не змінить іранської політики, але може спричинити внутрішню боротьбу за крісло президента. За кілька місяців в країні відбудуться вибори, а поки обов'язки Раїсі виконуватиме його заступник, віце-президент Мохамед Мохбер. Звичайно, це також може призвести до протестів. Такі моменти політичної кризи часто призводять до таких речей. Але зараз я вважаю це мало ймовірним. Ми всі очікували, що після смерті Хаменеї почнеться запекла боротьба за владу. Можливо, це вже почалося із цього інциденту. Політика Раїсі та Хаменеї привела Іран під потужні міжнародні санкції через застосування ядерних технологій у військових цілях. Тегеран фінансує проксі-групування на Близькому Сході, як от хусити та ліванська Хезбола, і вже давно стоїть на одному щаблі з Північною Кореєю та Росією. Москві, починаючи з 22-го року, Тегеран допомагає з озброєнням, зокрема постачає шахеди, якими потім цілять по Україні. Буквально напередодні, у той же день, коли сталася троща, черговий іранський літак Іл-76 зробив посадку на аеродромі Внуково. Фахівці припускають, на борту вантаж військового призначення. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1. До суду обидві сторони. В Міжнародному кримінальному суді вимагають видати ордери на арешт і лідера Хамасу Яхі Сінвара, і ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньягу. Про це генпрокурор МКС Карім Хан розповів в ексклюзивному інтерв'ю телеведучий CNN Крістіан Аманпур. Колегія суддів на прохання посадовця має розглянути цю справу якнайшвидше. Стосовно лідера Хамасу Сінвара та кількох інших його поплічників розслідують злочини проти людяності, які сталися під
під час терактів 7 жовтня в Ізраїлі. А от стосовно Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони Ізраїлю Галанта, з'ясовують, чи здійснювалися за їхніми наказами військові злочини в секторі Гази. Минулого місяця Нетаньяху коментував чутки про можливе видавання ордера на свій арешт і назвав це порушенням історичних масштабів. Він також наголосив, Ізраїль має незалежну правову систему, яка суворо розслідує усі порушення закону. На що генпрокурор Карім Хан зазначив, ніхто не вище закону, а всі заперечення можна буде потім оскаржувати в суді. Шпигував за позиціями протиповітряної оборони на березі Чорного моря та готував ворожі ракетні удари. В Одесі СБУ затримала агента ФСБ, який проводив розвідку локації українських зенітно-ракетних комплексів. Слідчі кажуть, він вдавав із себе керівника компанії, яка нібито працевлаштовує моряків на риболовецькі та торговельні судна. За вказівками ворога, агент знімав на приховану камеру місця дислокації сил оборони, координати наносив на мапу і вже збирався пересилати їх ФСБістам, але був затриманий. Під час обшуку в запроданця знайшли підробні посвідчення журналіста та працівника місцевого водоканалу. Йому загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні знову після вихідних зі світлом відновлюються вимкнення електроенергії. В «Укренерго» повідомляють, що сьогодні з 18 до півночі, а також завтра впродовж доби будуть діяти графіки погодинних знеструмлень. Електрику вимикатимуть промисловим та побутовим споживачам. Енергооживлення об'єктів критичної інфраструктури натомість не обмежуватимуть. Причина нових знеструмлень – дефіцит потужності в енергетичній системі країни, що виник унаслідок обстрілів генерувального обладнання Росією. І ще два тижні, і більше не абсолютний чемпіон. Одна з боксерських федерацій забирає в Олександра Усика свій пояс. Попри результат бою проти британця Тайсона Ф'юрі, Олександр Усик у червні втратить щойно здобутий титул абсолютного чемпіона світу. Бо свій пояс в українця забере Міжнародна боксерська федерація IBF. Причина проста – Олександр не встиг провести регламентований цією федерацією бій із черговим претендентом. Відповідно, в Усика залишиться три основні пояси, а четвертий розіграють в поєдинку Хргович-Дюбуа, який відбудеться 1 червня. Таким чином, якщо Усик зможе знову побити Ф'юрі в матчі-реванші, йому потім знову доведеться битися із володарем пояса IBF за титул абсолютного чемпіона, тобто, щоби знову зібрати чотири основні пояси. Державний прапор, що побував в космосі, повернувся в Україну. Перша українська космічна туристка Ліна Бороздіна передала Житомирському музею космонавтики стяг, який брала із собою в суборбітальний політ компанії Virgin Galactic. У космічну подорож можна було взяти тільки ті особисті речі, які поміщалися до кишені костюма. Крім прапора, українка прихопила гривні, перепустку на Virgin Galactic та магніти із зображенням Києва. Усі ці артефакти космічна туристка передала музею. Ліна Бороздіна – одеситка, яка переїхала до Сполучених Штатів з розпадом Радянського Союзу. Політ в космос – це була її дитяча мрія. До здійснення готувалася 18 років. У 2006 році Бороздіна придбала квиток за 200 тисяч доларів. Щоб його оплатити, вона навіть заклала будинок. Політ відбувся 26 січня 2024 року. В космосі четверо туристів, серед яких і українка, перебували 90 хвилин, частину з цього часу в невагомості. Цей український прапор, він побував у космосі разом з нашою українською астронавткою Ліною Бороздіною. Він повертається в Україну. Тепер він буде знаходитися в Житомирському музеї космонавтики і надихати особливо молодь здійснювати свої мрії. Під звуки скрипки і водночас повітряної тривоги вони станцювали свій прощальний шкільний вальс у вестибюлі центрального залізничного вокзалу столиці. Випускники Ірпінської школи номер 3 до стін рідного закладу змогли повернутися в останній рік свого навчання. Їхню школу торік відновили після того, як її знищили росіяни на початку повномасштабного вторгнення. Мелодію вальсу для дітей виконала відома іспанська скрипалька Летиція Морено, яка приїхала з концертом до Києва. Вона неодноразово відвідувала нашу країну, а також є другом дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Ініціаторами такого імпровізованого дійства стали представники ЮНІСЕФ України та Іспанії, щоб підтримати українських школярів в непрості часи.
Я приїжджаю до України вже упродовж 15 років, і ми з ЮНІСЕФ поєднали наші зусилля для того, щоб наша музика могла йти до дітей, щоб вона могла позитивно повпливати на них, надихати і дати їм ще один інструмент краще зрозуміти життя. У мене все. Пишіть в коментарях, як ваші діти переживають реалії повномасштабної війни, чи будуть в них випускні, урочисті останні дзвоники цьогоріч, і чи звикли вони вже до постійних тривог, сховищ, зруйнованих ворогом будівель. А я на цьому випуск ТСН завершую. Ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші ефіри, наступний вже завтра, а наразі ще маємо підсумки понеділка. 20 травня запам'ятається ось таким. 12 загиблих і 4 десятки поранених. Росіяни вкотре обстріляли Харківщину. Сьогодні в області день жалоби у пам'ять про жертву останніх атак. Зокрема, по базі відпочинку в Черкаській Лозовій. Рівно 2 роки тому останній український воїн вийшов з Азовсталі. Оборона Маріуполя тривала 86 днів. Гарнізон тримав кругову оборону і зрештою дістав наказ зберегти життя. У російському полоні досі перебувають тисячі захисників міста, тільки бійців Азову, серед них 9 сотень. Наступні місяці будуть вирішальними, так міністр оборони США Ллойд Остін відкрив засідання контактної групи «Рамштайн». Наступ росіян на Харків він назвав складним і небезпечним, але запевнив, що допомога від союзників надходитиме стабільно. Перший робочий день після набуття чинності закону про мобілізацію. Чоловіки від 18 до 60 мають 2 місяці, аби оновити дані у ТЦК. Станом на зараз свої дані через електронний кабінет оновили вже 415 тисяч військовозобов'язаних. Державний прапор, що побував у космосі, повернувся в Україну. Перша українська космічна туристка Ліна Бороздіна передала Житомирському музею космонавтики прапор, який брала із собою в суборбітальний політ.